гулять. Боротися за неї, за честь стоять. Безкрайні поля її любити. І що весни з орелику і звірю зустріти. Я маю право на веселку і на весну, на щедру осінь і на тепле літо. На зиму так без мене чарівну. І на лани і стиглим зитом. На золотаве сонця в небесах, що щедро Україну зігріває. На соловейка співгая і на любов батьків. Безмежно і без краю. 3 грудня – День інваліда. Мабуть, дійсно, цей день в календарі має бути червоним або зі знаком оклику. Бо в цей день хоча б раз у рік ми маємо озирнутися навколо та одарити усмішкою, теплом та любов'ю людей з особливими потребами, людей, які живуть поруч з нами. Цього дня ми завітали до закладів, де живуть, навчаються та проводять своє дозвілля люди особливі. Вони дійсно особливі – діти сонця та діти дощу. Нехай природа не надала їм міцного здоров'я, але нагородила талантами. У кожному закладі нас чекав теплий прийом. Підготували виставки, казки, святкові концерти. А поважні гості вітали теплими словами та бажали щастя та багато нових позитивних вражень. Символічно те, що дійсно сьогоднішній день, я би не назвав би так, як його пишуть офіційно, тому що для мене слово «інвалід» воно абсолютно незрозуміло. Тому що як можна назвати цих дітей, які сидять тут, які сьогодні зробили такі чудові твори, я би назвав би люди з обмеженими якимись чисто фізіологічними можливостями. Але ми всі люди, ми всі хочемо жити в мирі і в злагоді, і в добрі, і в теплі. І дійсно я дивлюся на ваші очі, і мені приємно. Да, може доля чогось вас уділила, але є люди, які сьогодні вам заміняють батьків. І мені низький уклін всім вам, хто працює в цьому закладі, за вашу працю непросту, складну. Вона дуже складна за те, що ви робите сьогодні для суспільства і для цих дітей. Вже ведеться з боку віку, де в родині свято, плине пісня у просторі, пісні знімати. Плине десь високі гори, теплоти, які потребують добра, які потребують піклування. І тому хочеться лише низько вклонитись всім тим, хто поруч з цими дітьми, вихователям, вчителям, меценатам, просто добрим друзям даного колективу. І звичайно, що безмежні слова вдячності Алі Георгіївні –
тому що ну, без неї воно би було, та було б трошечки, мабуть, не так. Бо тут якраз і частку свого серця і душі щоденно вкладає директор інтернату, щоденно вкладають вихователі, які весь час з дітками. А шановні діти, дорогі діти, хочеться вам подякувати за все, бо ви молодці, тому що тут відчувається те гармонійне, що має бути в кожному колективі. І хочеться, діти, вас попросити, щоб ви жаліли, шанували і розуміли своїх вихователів. Повірте, якщо ви будете слухняними, якщо ви будете вихованими, якщо ви будете старатись, у вас все получиться. Тому що поруч з вами такі надійні старші друзі. Побажати, щоб Господь дарував вам любов, дарував вам кожному здоров'я, як для душі, так і для тіла. Щоб з радістю ви тут працювали, з радістю тут жили, з радістю повертались по своїх домівках, де вас зігрівала тепла і любляча сім'я, і потім знову повертались в цю сім'ю нашу, яку ми, яку нас призвав, я так переконаний в цьому, що сам Господь Бог призвав. Я хочу в сьогоднішній день для нашого закладу презентувати 12-томник «Життя святих», тут на кожен місяць, це книжка на кожен місяць, де описано життя святих кожного-кожного, і святих. І для чого я дарую, щоб, наприклад, чи діточки захочуть почитати, а хто б у мій святий, там, Олександр, там, чи там, Наталія, чи ще. Взяли будуть, так само і дорослі. Дорослі захочуть прочитати. От, будь ласка, вам спасибо. У будинку-інтернаті для хлопчиків концерт готували вихованці, а в спеціалізованій школі номер 19 дітей вітали поважні гості. А святковий концерт для учнів школи подарували юні таланти зі співограю. Особливо любити дитину. Тут потрібно особливо теплоту душі мати. І я дуже радий тому, що в 19-й школі є таке єднання педагогічного колективу, батьківського колективу і діточок, які тут перебувають. Безумовно, що не допомагати, ну просто неможливо. Через що ми намагаємося, Юрій Федорович, начальник управління освіти, кожен рік ми намагаємося фінансово, безумовно, нарощувати цю допомогу. І зараз новий директор Валентина Володимирівна, є в неї нові плани. Ми вже розуміємо, що потрібно буде робити в 2015 році. І, безумовно, ми це все будемо робити. Всі ми разом, всі разом, всією громадою, ми далі будемо продовжувати цю роботу. Я хочу вас ще раз привітати сьогоднішнім днем, побажати вам здоров'я, а діточкам, діти, вам подобається 19-й школі? Так! Що ще може бути краще? Хороших вам днів перебування. Хай вам щастить. Тож побажаю вам щоденної радості, кохання, щоб ви завжди посміхалися, раділи, щастя вам та добробуту. А мусимо разом зробити подарунок Богові, бо він наш батько, наш Отець Небесний, який нам добро посилає. Але ми, як діти, повинні бути чемними, слухняними перед ним. Я думаю, що ви сьогодні дуже раділи, що ми до вас прийшли, правда? І я впевнений, що ви себе гарно ведете. Ви намагаєтеся один одному допомагати. І я сподіваюся, що буде ще кращими, правда? І в цьому нам буде допомагати Господь Бог і Діва Марія, Божа Матір. Я дорослим хочу сказати коротенько, мені треба ще 2 години бути в Києві на зустрічах встигнути. Дорогі вчителі, дорогі гості, дорогі благодійники, гарно тут казали про благодійність, добродіїв, але якби можна було заснувати нагороду для благодійників, які опікуються нужденними, особливо дитячими колективами, такими як тут. Я вважаю, 2 слова повинні бути подякою і виразом того служіння за любов і терпіння. Військовий має свій девіз «Батьківщина», «Честь», «Обов'язок»,
Не в кожній галузі повинні бути якісь особливі чесноти. А отут, в цій школі, і схожі, я вважаю, що перед педагогами треба схилитися в знак вдяки і захоплення. І дай Бог вам, дорогі вчителі, терпіння, а батькам внести свій хрест і знати, що Господь посилає такі речі для того, щоб ми виявили свою любов до ближнього, свій послух заповідям Божим. Ви подивіться, як приємно людині, коли допоможе з автобуса зійти старшому, місце поступиться, валізу піднесе, ну, якусь копійку бідному дасть. Приємно тому, хто робить, хоч це не повинно бути причиною гордині. Але наскільки важливіше робити постійно це, що тут відбувається. Психоневрологічного диспансеру для жінок також цього дня завітало багато поважних гостей з щирими побажаннями найкращого та цінними подарунками.